практичне заняття з демаркуризації, тестування з іноземної мови та практичне заняття в тренінговому центрі рятувальних робіт. З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо. З огляду на несприятливі погодні умови, сильні снігопади та хуртовини, курсанти нашого університету мають чудову альтернативу для відпрацьовування практичних навичок – заняття у тренінговому центрі рятувальних робіт, що розташований на базі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Транспортування постраждалих є відповідальним етапом загального процесу проведення рятувальних робіт. Незнання правил, а також вибір неправильних способів транспортування може призвести до нещасних випадків, у тому числі до загибелі або додаткового травмування людей. Таке заняття надало змогу курсантам та студентам 3-го курсу Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки відпрацювати навики способів та засобів транспортування постраждалих при різних надзвичайних ситуаціях. Дванадцятого лютого із здобувачами 4-го курсу спеціальності «Цивільний захист» відбулось практичне заняття з дисципліни «Захист населення і територій у мирний час та особливий період» з організації та проведення демаркуризації. Науково-педагогічними працівниками кафедри Віктором Ковальчуком та Мар'яном Горівським створено умови імітації розливу ртуті в приміщенні. Курсантами груп використовувались механічні та хімічні методи демаркуризації, здійснювались заходи щодо спеціальної обробки захисного одягу та взуття. Також здійснювались заходи щодо надання домедичної та психологічної допомоги потерпілим. Слід зазначити, що проведення практичних занять підвищує навики здобувачів в безпечному поводженні з небезпечними хімічними речовинами, а також підвищує професіоналізм майбутніх рятувальників. Десятого лютого у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності пройшли тестування на визначення початкового рівня володіння англійською мовою офіцери, науково-педагогічні працівники та курсанти університету. За результатами тестування будуть сформовані групи для подальшого навчання. В університеті продовжуються дні вшанування Лесі Українки з нагоди 150-річчя. Ніч темна. Людей всіх потомлених скрила, і чорні широкі крила. Погасли досвітні огні, усі засинають у сні, всіх владерка ніч покорила. Хто спить, хто не спить, покорись темні силі, щасливі хто сни мої милі. Від мене ж сумний тіка, навколо темнота тяжка, навколо все спить, як у могилі. Розкинула ніч свої чари, налинулись в ті хмари, мов чорні хмари страшні. І сняться мені все дивні привиддя, непевні й чвари. Привиддя лихі мені душу гніти, повстати ж не мала я сили. Зненацька промінь ясне, от сну побудило мене. Досвітні огні засвітили, досвітні огні, переможні, урочі, прорізали темряву ночі. Ще сонячні промені сплять, досвітні огні вже горять, то світять їх люди робочі. Вставай, хто живий, в кого думка повстала, година для праці настала. Не бійся, досвітні юли, досвітній огонь запали, коли ще зоря не заграла. Нехай сильні снігопади та хуртелиці не заважають вам рухатись вперед, а приємні новини і близькі люди зігрівають ваші серця. До зустрічі!